Станіслав Степанович Клименко народився 31 березня 1954 року у сім'ї сільських інтелігентів. Ця родина була напрочуд порядною і благородною. Батько Степан Павлович впродовж всього життя лікував людей у селі, а мама Катерина Йосипівна трудилася на освітянській ниві. Сім'ю Клименків дуже цінували і глибоко поважали односельці. Батьки навчили Станіслава працювати, поважати людей, любити рідну землю. Хлопець був обдарований природою і Богом. Добре навчався, а відтак школу закінчив із золотою медаллю. Треба відзначити, що вже з юних літ Станіслав виявляв свої неабиякі здібності. Режисером він був від природи. У школі, у сільському будинку культури постійно відбувалися культурницькі акції за його ініціативи. Він керував підготовкою численних свят, концертів, вечорів. Йому це вдавалося, він любив цю справу, виявляючи великий хист і самовідданість. За це його шанували земляки, і дорослі, і малі. По закінченні школи Станіслав поступив у театральний інститут імені Карпенка Карого у Києві. Успішно закінчив його режисерський факультет. Потім йде працювати на кіностудію імені Олександра Довженка. Все своє трудове життя присвятив режисерській справі. Станіслав Степанович здобув у цій царині значних успіхів і висот майстерності. У його режисерському доробку багато художніх та художньо-документальних фільмів. Він їх творив з надзвичайною любов'ю, тому вони були до душі численним глядачам. Не зупиняючись на усіх кінострічках Станіслава Клименка, варто відзначити його потужний внесок в українську «Шевченкіану». Він створив 12-серійний художньо-документальний фільм «Тарас Шевченко. Заповіт», фільм «Пост і княже», фільм «Братство». Ці твори кіномистецтва стали справжнім українським скарбом. Наш земляк іванівчанин у свій час був нагороджений престижною премією імені Островського. Йому було присвоєно звання заслуженого діяча мистецтв України. Але найбільшим визнанням його таланту була велика і вдячна глядацька аудиторія. Станіслав Степанович ніколи не втрачав зв'язку з рідним селом. Сюди він часто приїздив до батьків, адже був хорошим сином. Він мав органічну потребу і бажання ділитися творчими здобутками зі своїми односельцями. Не раз привозив на перегляд у село і район свої фільми. Для цього дуже часто запрошував відомих акторів, таким чином даруючи справжні свята кінематографу землякам. Клименка любили і поважали у селі. Раділи його успіхам, пишалися таким талановитим чоловіком. Передчасна смерть якого великим болем відгукнулася у кожному куточку села. Проводжали у останню путь усі разом. Рідні, близькі, колеги, друзі, односельці. Звістка сколихнула наше село. Засмутились іванівчани. Передчасно пішов із життя наш знаменитий земляк, дорогий нам усім Станіслав Степанович Клименко. Його добре серце, натрудившись, зупинилося на 54-му році.
Непоправної втрати зазнала не лише Іванівська громада, а й уся Україна. Закінчилась земна дорога видатного діяча культури, талановитого кінорежисера, славного українця. Однак, одночасно з почуттям глибокого жалю, ми переживаємо велику гордість за те, що на нашій землі народився і виріс цей знаменитий чоловік. Тут він вперше побачив сонце, пішов по землі, заговорив материнською мовою. Саме у Іванівці відзрівав талант майбутнього митця. Звідси він пішов у світ широкий, здобувши згодом визнання та славу. Сьогодні ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю Станіслава Клименка, гірко переживаючи велику втрату. Однак твердо знаємо, що він назавжди залишиться у рідній культурі і у пам'яті народній. Нашій громаді митець проявив почуття гордості за свою націю. Рідним дітям залишив у спадок своє добре ім'я, а Україні подарував величезний творчий доробок. Від усієї громади і себе особисто я висловлюю щире співчуття родині покійного, сину Андрію, доньці Христині, сестрі Ларисі Степанівні, брату Віктору Степановичу, братовій Ніні Васильівні, усім рідним та близьким. Нехай рідна українська земля прийме свого вірного сина і стане йому легким пухом. Нехай ніколи не заростає стежка до могили Станіслава Клименка. Хай повертає від нас променем сонця ясного. Спіть спокійно, наш дорогий земляче. Вічна вам пам'ять. Іванівська земля виростила справжнього сина. Він завжди був відданим своїй батьківщині, своїм людям. Він залишив величний слід у історії свого села, історії України, яку творив душею і серцем.